Сьогодні під час засідання виконавчого комітету Миколаївської міської ради розглянули питання щодо встановлення побудинкових тарифів. Чи збільшаться тарифи та чи затвердили проєкт рішення, знають наші кореспонденти. В останній раз тарифи коригувались у 2009 році. Голова постійної депутатської комісії Миколаївської міської ради з питань житлово-комунального господарства Олександр Репін, представляючи проєкт рішення, зауважив, що ця проблема виникла через політиків, які не наважувалися щорічно підвищувати тариф, паралельно з об'єктивно мінливою вартістю складових – зарплата працівників ЖЕКів, вартість електроенергії, вивезення сміття. Сьогодні ми підійшли до життєвої необхідності повисити тариф на утримання домів і придомових територій в 2 рази. Розвалюють житлово-комунальне господарство міста якраз ті політикани, які просто кричать, типу «не дадимо повисити тарифів». Тариф передбачає наступні послуги – вивезення та утилізацію твердих побутових відходів, технічне обслуговування ліфтів, обслуговування внутрішньобудинкових систем водопостачання, поточний ремонт зовнішніх елементів будинків, благоустрій. Також департамент житлово-комунального господарства розмістив проєкт рішення на сайті. Аргументом о том, що ми не знали, не существує. Хто хотів, тот услышав, тот об этом узнав. ЖЕКи провели определенную работу на всех подъездах, на местах общего пользования были расклеены объявления с рекомендательным характером нового тарифа, были телефоны, все желающие могли позвонить ЖЕКи и получить исчерпывающую информацию. Виконком у повному складі підтримав рішення про підвищення тарифу на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій у місті Миколаєві. Відтепер він коштуватиме громадянам вдвічі більше, ніж до ухвали. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.